Після зустрічі із бійцями, особливо на блокпостах, де немає автономного живлення, скажімо, або використовуються генератори, є необхідність тому, аби підзаряджати ось такі гаджети і не тратити, скажімо, потенціал цих ж генераторів інших зарядних систем. Зараз я формую модуль для підзарядки зовнішніх мобільних пристроїв від енергії сонячних панелей. Я готую модулі для монтажу. Ось сидить людина збоку, буде їх готувати. Я їх готую для того, щоб він міг їх далі опрацьовувати. Зараз тут за вимогою, скажімо, або за проханням попросили виготовити 5 таких панелей, але вже є інформація про те, що необхідність в таких засобах нагальна. І я думаю, що найближчим часом ми ще купимо партію таких панелей. І, в принципі, це можна буде продукувати в залежності від того, скільки їх, відповідно, треба буде для відповідних потреб.